Ймовірно, що невдовзі з магазинів зникнуть поліетиленові пакети. Депутати внесли до парламенту проект закону про обмеження пластикових торбинок на території України. Депутати 9-го скликання вирішили наслідувати приклад розвинених європейських держав. Вони підготували проект закону про обмеження обороту пластикових пакетів на території України і направили його на розгляд до комітету екологічної політики. Такий закон має заборонити розповсюдження чи продаж у магазинах, кафе чи ресторанах таких типів пакетів. Легкі пластикові пакети і оксороскладні пластикові пакети, тобто з українських магазинів, зникне звичайний атрибут, так звані кульочки. Об'єктам торгівлі буде дозволено використовувати тільки біопакети, які розкладаються зі спеціальним маркуванням і пакети особливого типу для транспортування свіжого м'яса і риби.